ну це ж заради твого добра, то я тут відсилаюся знову ж до методу розбігатися і головою битися в стінку. Багато сучасних дітей погодилися би, щоб їх вдарили, але не забирали в них там мобілки чи планшета. Дай зрозуміти, що так робити не можна. Отче, і цитата. Не жалій різки для сина твого. Багато крапок. Карай твого сина, докіль є надія, але б'ючи його, не бий до смерті. Моторошні слова. Дітей бити не можна. Вже закінчилась цитата з старого заповіту, і далі людина пише від себе. Дітей бити не можна. Але всі християни опираються на ці рядки, і я довго так думала, що трохи можна. Нещодавно почула, що різка – то посох. Переклад неточний. Але не бити, а направляти і відганяти погане від все від дитини. Як пастухи. Чи це так? Бо ніде не знаходжу підтвердження, а на сайті тільки що бити не можна, аби не нанести кривду. Отже, у рядках «Б'ючи не бий до смерті» приповістки 19-18 мають на увазі якесь таке морально-духовне бити, чи як? Чи все ж таки допускалося бити? Дорога авторка цього запитання, чи автори, не знаю хто точно, щоб люди одразу отримали відповідь на це питання, одразу скажу, дітей не бийте. От не бийте і все. Це буде річ перша. Річ друга. Це абсолютно не означає, що дітей не потрібно карати. І що потрібно виховний процес пустити, що називається, на самотік, не перейматися вихованням дітей. В суспільстві, чи коли говориться про виховання, є дві крайності. Крайність перша – це ось бити дітей, щоб були сині, як гамани, чи щоб там ще щось їм було. Ну і це неправильно. Знаю багато випадків, коли дітей лупцювали, лупцювали досить багато, але чи виховалися ті діти справді там бездоганними, ідеальними? Ну, як ви самі підозрюєте, ні. Вони виросли травмованими і фізично, і почасти психічно. Якби якийсь батько хотів когось побити, от я особисто рекомендую наполегливо такому батькові розбігтися, ну хоча б у хаті, і з усієї сили лупанути себе головою в стіну. Якщо не допоможе, повторити хоча б разів 5-10. А потім, якщо заспокоїться, вже випсіхується, ну то можна продовжити далі. А далі ми продовжимо таке. Скрайність. Бити дітей, і цю скрайність ми не допускаємо, не треба їх бити. З приміткою, примітку поясню далі, будь ласка, дослухайте до кінця цю тезу. Друга скрайність – це вседозволеність дітям. І що перша скрайність шкодить, і друга скрайність шкодить. Тому що сьогодні ми з вами живемо в таких обставинах, коли дуже багато батьків кажуть, ні-ні-ні, потрібно дитині все дозволяти, і та дитина, що називається, на голову вилазить, ні з ким не рахується, нікого не поважає, ні тата, ні маму, ні бабусю, ні дідуся, ні вчителів, там, нікого, ні сусідів, ну взагалі нікого. І це, звісно, також неправильно. Виховання – штука дуже складна, дуже непроста і вимагає дуже багато і мудрості, і серця, і терпеливості. І ще дуже багато різних аспектів і елементів, я думаю, всі, що мають маленьких діток, або вже трошки старших діток, могли би на цю тему дуже багато всього сказати. І тому дітьми потрібно займатися. Якщо йдеться про покарання, повірте, що дуже багато сучасних дітей погодилися би, щоб їх вдарили, але, наприклад, щоб не забирали в них там мобілки чи планшета. Тобто, умовно кажучи, ось це вдарити дитину – це що? Це випуск пару батька чи матері, які знервувалися. Це крик відчаю, що я більше не знаю, що з тобою робити, як на тебе вплинути. От що це взагалі? Яке це явище? Ані те не є чимось позитивним. Натомість, якщо сказати, ну це ж заради твого добра, ну то я тут відсилаюся знову ж до методу, який вже озвучив, ще раз розбігатися і головою битися в стінку. Бажано, щоб стінка була якоюсь цементною і з такою шороховатою поверхнею бажано, бо якщо просто плиточка, то ні, цього буде недостатньо. І якщо люди посилаються на ось ці вірші старого заповіту, то, ну, дорогі друзі, з точки зору і розуміння Біблії, і з точки зору також і історії. В тих самих рядках далі ми прочитаємо такі слова, що там «не залишиш відьми живою». Ну, скажімо, якщо ви бачите якусь відьму, її потрібно укаменувати або ще нам щось з нею робити. Але сьогодні ми цього не робимо.
Там написано, що потрібно людей ще вбивати, різати і укаменовувати за ще багато яких різних речей. До речі, саме на ці рядки дуже часто спираються люди, які мають атеїстичні погляди. Це люди, які дуже часто лукавлять і є дуже нелогічними і непослідовними, тому що атеїзм – це передусім хвороба душі, а не розуму. У них немає питань раціонального плану. Як правило, цей атеїзм виникає просто з совісті, яка десь там зашпорталася, якась загубилася. Але сьогодні питання не про це. Але конкретно в цьому випадку ті люди, які роблять ці закиди, от в цьому конкретному випадку вони мають рацію. Тому що не можна вбивати тих, хто нам не подобається. Ну, хоча б з тієї причини, що нас зобов'язує Кримінальний кодекс України. І людина, яка робить не те, що ми би хотіли, щоб вона робила, її просто так вбивати не можна, тому що ця людина нам не подобається, розумієте? Тому, якщо хтось відкликається от на Святе Писання, то я так думаю, що от Святе Писання, його потрібно читати не тільки там один рядок чи інший, бо ну, зараз знову з вами почнемо говорити про обрізання, і що воно має проводитися кам'яним ножем, і це багатьом людям, поціновувачам ось цих рядків, ну, геть не сподобається. І про проколювання вух не сподобається, і багато чого іншого теж не сподобається. Тому слід дивитися трішки ширше. Якщо припустити, наприклад, якусь тілесну взаємодію з дитиною, ну то, наприклад, якщо ця дитина геть малесенька, і вона ще аргументів не розуміє. Або якщо дитина, умовно кажучи, не знаю, от зараз зірветься в прірву і впаде там, або нехай буде там відкриту ліфтову шахту, де там в наших теперішніх умовах, або ще якусь шкоду може собі нанести. Ну, тоді потрібно звернути дуже активно цій дитині увагу, що ось чекай, зараз там поріжешся, вб'єшся, впадеш або щось таке. Натомість, коли ще ця дитина маленька і там, не знаю, умовно кажучи, хоче щось перекинути, чи там хоче чимось бавитися, ви і кажете, не можна, до неї не доходить. Ну, то наприклад, я не знаю, дати якогось легенького ляпаса, давайте покажу, що таке легенький ляпас, отак от. Ну, тобто, ти пояснюєш дитині, дитина не розуміє, що цього робити не можна. Але, ну, ти не мусиш зробити так, щоб в неї, там, я не знаю, синяк був, чи щоб руку її поламати. Дай зрозуміти, що так робити не можна. І цього буде вже достатньо. Хіба це не зрозуміло, хіба це не очевидно. Не потрібно робити так, щоб дитині було геть там боляче, щоб вона там, не знаю, ну, плакати вона може, якщо ви там бровки схмурите якось. Діти дуже часто бувають дуже вмілими і акторами, і маніпуляторами, але це вже зовсім інша історія. Але ось цих бажаючих побити дітей, ну, я запрошую, наприклад, побитися зі мною. Побийтеся з кимось, хто або такий самий, як ви, в тій самій ваговій категорії, або дужчий за вас. Я пам'ятаю, що коли десь так в класі 9-му підріс, то бажаючих зі мною помірятися силою якось дуже помітно і різко поменшало. Тому що, ну, банально виріс просто. І багатьох людей ось цей зріст, ну, не знаю, чи вага моя, ці фізичні дані, якось відлякують. Ну, тому якщо хтось хоче побитися, ну, то можна зі мною, наприклад, як варіант. А дітей бити або, не знаю, ще когось іншого слабшого, ну, це неправильно. Дякую вам, бажаю багато терпеливості, багато мудрості і багато любові і до себе самого, і до своїх діток.